Прийшов реєструватися до ЦВК і лідер правого сектора Дмитро Ярош. Очолити виборчий список партії він відмовився. Номером першим там стоїть його заступник з політичних питань Андрій Тарасенко. Ярош же балотується як мажоритарник по 39-му округу Дніпропетровської області. Своє рішення мотивує тим, що військова база правого сектору розташована саме там. Я йду по мажоритарному округу по Дніпропетровщині, 39-й мажоритарний округ, бо база наша знаходиться там, комунікації не розтягнуті, ну, відповідно, мені там легше. Одне із головних завдань Верховній Раді буде, власне, пробити легалізацію добровольчого українського корпусу.